Прежний ранок, як сигнал, драма місяцями, герої ми, і не дійшов ран, не горить уже, скільки ще ракет, мила обіцяю, коли все ми. Я танцюватиму з тобою соусло, і цілуватиму тебе любов, знов і знов. І не знаю, як розірватися. І папа співає, і я так співаю. Я тут поспать лег, а ты тут... О, не, не, легко, бро. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Дякую тобі. Так, все, повзи назад. Де їжак? Де їжак? Де їжак? Їжак! Музикальний їжак! Ішов, повзи до нього.